Отче, Василь, а чи можна було би запрошувати вас на реколекції до Надвірної на базі монастиря сестер-служебниць у вигідному для вас часі? Можна, але після війни. Діло в тому, що, щоб запрошувати на реколекції, мені треба, щоб мене відпустив владика мій, і мені треба, щоб був дозвіл від вашого владики. І тоді ми визначимося в темі, які є проблеми на парафії, які треба висвітити, про які треба поговорити. Ну, не напряму поговорити там, ну, наприклад, там. Є люди, люблять красти, люблять пити, там є така проблема, що багато алкоголіків, ще щось. І місіонер приїжджає, реколектант, наприклад, не місіонер, реколектант приїжджає, і ці питання відкриває, якби, так? Ну, не напряму, що каже, о, ви алкоголіки, я вам це. А ні, у своїх науках розказує, тобто, щоб це було не просто прийшов там, ну, там, помолилися разом, файно поспівали і розійшлися. Ні, воно має принести користь для парафії. Владика має то благословити, і тоді воно буде в Бозі і буде дуже результативно. Ми про тим поговоримо. Мене вже запрошували багато. Я з радістю би поїхав, розумієте правильно, але мені один день дороги в одну сторону, другий день дороги в другу сторону. І один день, якщо я буду мати оці реколекції, то мені треба 3 дні. Мені треба покинути свою парафію, знайти тут заміну. Ну, так що на майбутнє, я думаю, що ми якось це питання вирішимо. Але поки що нічого не обіцяю. Іде зараз Великий піст, дуже багато відправи різної, тому що у пості хочу бути і з вами, і хочу так само і бути для наших, для своїх парафіян отут, отим духовним кормом.